Дуранку. У нас група дуже так різношерстна, так би мовити. У нас два солдати є. Один служив водієм на підрозділі забезпечення, підвозив пальне до передових, забезпечував заправку бойової техніки рядовий. Інший рядовий воював в складі загону спеціального призначення, брав участь під час бойових дій в аеропорту, в Донецькому аеропорту, в Луганську. Велика така бойовий шлях. Є у нас один вертольотчик, який теж виконує завдання в зоні АТО. І під час повернення отримали. Вертольот був пошкоджений і впав. Є у нас офіцер 24-ї бригади, артилеріст, який виконував завдання на самохідних артилерійських установках. Є танкіст 72-ї бригади, капітан. Ну і я, полковник. Коли ця війна закінчиться? Ну, дуже риторичне запитання. Хотілося б, щоб вона закінчилася швидше. Але, на жаль, відповідь на це питання, ну, мабуть, сьогодні ніхто не дасть. Ні Путін, ні ніхто інший. Будемо надіятися, що воно закінчиться якомога швидше. Ми навчилися воювати. Ми вчимося воювати. Кожен день вчимося. Навчитись воювати, можна сказати, що ми навчились воювати після того, як закінчиться війна. А ми маємо серйозного противника? Противник серйозний. Серйозний. Це найсильніша армія в Європі, мені так здається. З нею воювати дуже важко. Вона дуже сильна, гарно озброєна. Тому дуже серйозний противник. А можна сказати, що за цей рік, відколи йдеться війна, українська армія стала значно сильнішою? Українська армія стала значно сильнішою. Це твердження, і про це всі знають. З кожним днем міцність, навченість нашої армії зростає. А якою була б наша армія без волонтерського руху? Наша армія без волонтерського руху була б менш сильною, ну, мабуть, менш накормленою, різнорідною. Ми б її не змогли, мабуть, ідентифікувати, як це свої війська, тому що дійсно волонтери вкладають величезний вклад в те, щоб солдата одіти, накормити. Ну, це життя. Слава Богу, є волонтери, і армія наша не відволікається на ці питання. На вашу думку, мінські домовленості здатні покласти кінець цій війні? Ну, я думаю, що ці домовленості, які сьогодні існують в Мінську, вони не здатні покласти край війні. Мабуть, треба провести ще якісь домовленості на якомусь рівні, залучити туди більше міжнародних спостерігачів. Тому що з росіянами домовлятись дуже важко. Ми ж всі розуміємо, що домовлятись треба не з Захарченком Плотницьким, а трошки з іншими людьми. Як ви себе почуваєте в Баварії? Дуже добре, гарне розміщення, гарна медицина. Хотілося б, звісно, щоб і наші медики навчилися тим методикам, якими користуються болгарські лікарі. В цілому я задоволений тим, що ми попали сюди, і надіюсь на те, що будуть здвиги в нашому виздоровленні. Що ви хотіли б передати своїм рідним? Все у нас добре. Що їм передати? Приїдемо, передамо все. Нічого передавати не хочу. Дякую. Особисто. Все тільки особисто. Дякую вам. Вибігай і дивися. До свидання. Держись. І нужен
є, робимо себе. О, я була. Шкода, що ми це, що ми вас не знали, що ми вас зустріли. Удачі вам. Пане полковник, ми побачимо, ми зізвонимося. Та потім там подивимося, як там буде. Дякую. Все буде добре. Це був бізнес. Самой мой процент. За вертольот. След като общува цял ден с украинските войници, вярваш ли, че Украина ще победи? Да, абсолютно съм убедена, че Украина ще победи в тази война. Днес се запознах с шестим прекрасни украински войници, които са изпълнили своя дълг, били са на фронта, в момента са на рехабилитация в България и съм убедена, че края на войната наближава и съм убедена, че Украина ще победи. Які твої враження від наших вояків? Сьогодні був прекрасний день, ми побували у наших дорогих захисників. Все відбулося дуже чудово, на високій такій ноті, на радісній ноті. Я рада, що хлопці не втрачають оптимізму, а що вони готові захищати нашу батьківщину, вони готові захищати кожного з нас. І єдине, що я хочу побажати, щоб якнайшвидше скінчилася ця війна.